Мешканці ОСББ проспект Ювілейний 19Б довгий час мріяли про дитячий майданчик. Завдяки участі у проєкті «100 зелених дворів» мрія стала реальністю. У нас є дівчатки-жильці, які дуже розробили прекрасний проєкт. Ми їздили, захищали цей проєкт. Діти їздили, захищали цей проєкт, тому що це була їх ініціатива, їх огромне бажання. Ми, як дорослі, не могли стояти в стороні і всяким образом ми тому допомагали. Було встановлено, зокрема, гірки, гойдалки, обладнання для воркауту та лавки. Облагородили територію вокруг ёлки, яку садили у них в прошлом году. Ну і, в принципі, поставили урни по мелочовці. В цілому двор преобразився. Зелений центр для цього існує. Ми як маркер хорошого настроєння. В прошлом году в 100 дворах у нас виграв сусідній адрес. Тепер ми розширяємося по цій же вулиці, внутрі квартала. Особливо новому майданчику радіють діти, які нині зможуть більше вільного часу проводити на подвір'ї та активно розважатися. В принципі, всі діти хотіли цієї площадки, всі чекали. Я сам присутствував на цьому проєкті, сам допомагав. Я дуже радий цьому проєкту, вони дали нам таку можливість. Дуже подобається кататися на чистих качелях, бігати по полю, яке буде в наступному році. Для юних мешканців цього ОСББ влаштували справжнє свято із Дідом Морозом та подарунками. Ще одні переможці проєкту «100 зелених дворів» ОСББ, що по вулиці Водограйна, 2. Тут не вперше беруть участь у конкурсах від «Зеленого центру». До цього приєдналися до проєкту «Чистий під'їзд», в якому виграли та отримали тамбурні двері та поштові скриньки. Почали далі влаштовувати своє подвір'я, свої під'їзди, зробили ремонти в підвалі, труби замінили. І тут, до речі, Мединвест знов таки нам допоміг. Така разова була допомога, неабияка. Це були лавки, це були урни. Нам хочеться взагалі тут влаштувати, щоб у нас двір було, щоб зручно було ставити машини, щоб було мешканцям де погуляти, де дітям. До речі, ми хочемо ще продовжити висадити траву, ялівець. А нині стали переможцями проєкту «100 зелених дворів» та втілили у життя ідею зі створення доріжки. Тут ми зробили 280 квадратів плитки, яку вони хотіли. Вони мали право вибрати те, що вони хочуть, і вони уперлись в те, що хочуть плитку. Багато, але плитки. Тому тут і вийшла така широка практично автострада, бордюр наш, ну і цього їм було достатньо. Вже цього тижня проведуть захист проєктів ще одного конкурсу від Зеленого центру «Мединвест» – громада нашого двору, в межах якого будуть обирати краще об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у районах Запоріжжя. Вони зможуть виграти сертифікати, які я потім використовую для свого СМД, денежний сертифікат. Кіра Овес, Костянтин Грушко, ТВ5.